Привіт, це Макс, я дякую, що ви завітали на мій канал. Ти дивишся 34-й новинний дайджест, і у цьому відео ми поговоримо про новини, які сталися у Чернігові, Львові, Одесі, Чернівцях та Тернополі. Тож, розпочинаємо і пропоную почати з Сіверщини, з Чернігова. Там відбулося доволі багато цікавих новин, саме відновлення нового тролейбусного напрямку, старого, нового. Чернігів продовжує відновлювати свою тролейбусну мережу. На цей раз у понеділок 8 січня було відновлено тролейбусне сполучення до району Сіверянка. По відновленому напрямку вперше за два роки після повномасштабного вторгнення поїхав тролейбус номер 10. Раніше він доїжджав до діагностичного центру, а тепер його новою кінцевою стала лижна база. Тролейбус їде далі по вулицям Шевченка та Малиновського і тепер доїжджає до району Сіверянки. Також прибирається позначка Т, яка означала тимчасовість номера тролейбуса, тепер це просто десятка, постійний номер тролейбусного маршрута. За словами начальника транспортного управління транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігівської міської ради Олександра Рижова, наразі вже відновлено 84% контактної мережі, які були зруйновані внаслідок ворожих атак, бомбардувань російської армії під час облоги міста у 2022 році. Так, залишається невідновленою досі контактна лінія до мікрорайону Подусівка. Також стосовно тролейбусів до Подусівки, раніше я розповідав те, що Чернігів прийняв рішення про закупівлю нових тролейбусів із автономним ходом, які будуть вже направлені на цей напрямок. І було обрано виробник «Еталон». Це їх перше замовлення тролейбусів МСІ довжиною 12 метрів. Раніше вони виробили такий прототип тролейбуса, який їздить на автономному живленні. І вже це їх, так би мовити, перше масове замовлення. 4 тролейбуси, які вже будуть використовуватися у Чернігові. Так, після придбання необхідної кількості тролейбусів буде запущено новий маршрут, який курсував раніше, також з Подусівки до діагностичного центру через проспект Перемоги та вулицю П'ятницьку. Також після відкриття Любецької вулиці відновлюється 8-й маршрут тролейбуса у повному обсязі. Таким чином, Чернігів за ці два роки після повномасштабного вторгнення зумів відновити майже усю тролейбусну мережу до воєнного обсягу і тепер також пророблює, окрім цього, закупівлі нових тролейбусів з автономним ходом, тепер тестує і новий тип електротранспорту, що дійсно є гарною новиною. Також було пророблено багато роботи стосовно реорганізації маршрутної мережі і менеджменту стосовно транспорту. Дійсно, Чернігів останнім часом надихає на нові звершення і відновлення ради за місто. І переходимо до наступних новин. 11 грудня 2023 року у Львові було запущено електронний квиток для усіх категорій пасажирів. Запуск Леокарту, його другий етап, став довгоочікуваною новиною для усіх пасажирів міста Львова, проте обійшлося без скандалів, які вплинули на репутацію безготівкової оплати та електронного квитка у цілому. Давайте подивимось, який був перший місяць для Леокарта. Ні для кого не секрет, що львівський електронний квиток залишався слабким місцем для такого досить таки прогресивного міста урбаністичних змін у Львові. І він починався одним із перших проєктів в Україні. Проте за 10 років він досі залишався недоробленим. І юридичні баталії, багато скандалів між замовником та виконавцем проєкту електронного квитка гальмували ось цей процес повноцінного впровадження. Так залишалося і у 2023 році. Був запущений перший етап, коли Леокарту могли користуватися лише пільгові категорії пасажирів, проте далі не йшло. Затягнення запуску для усіх пасажирів відкладувалося неодноразово, що вже ставало предметом обурення. І на це вже відреагував мер міста Андрій Садовий. Якщо до кінця 2023 року не буде повноцінно запущений Леокарт, то відповідно команда департаменту мобільності буде звільнена. Тож, довелося запускати з того, що є. Досить швидко ми побачили, що майже за 3 місяці було в підготовлену систему для оплати електронного квитка разом з транспортною карткою. Разом з цим додалися ще можливість оплати за допомогою смартфона, NFC, банківської картки, за допомогою транспортних валідаторів. Відповідно, розпочалося тестування безготівкової оплати на деяких маршрутах міського автобуса. Проте варто зазначити, що були запущені валідатори взагалі у всьому львівському електротранспорту.
транспорті. З 15 листопада у Львові запустили продаж леокарт, яких можна було купити у кіосках або терміналах, але користуватися ними можливо було лише з 11 грудня, з моменту запуску електронного квитка. І львів'яни скаржилися на те, що цієї інформації не було у салонах транспортних засобів. Тобто вони оплачували за допомогою валідаторів проїзд, все проходило начебто успішно, але потім контролери їм повідомляли, що насправді те, що вони оплатили проїзд за допомогою картки, раніше запуску леокарта загального 11 грудня, не дає повноцінного права проїзду. Тобто це, звичайно, таке непорозуміння між містом та пасажирами викликало багато обурення і взагалі потім, на чому мені користуватися леокартом, якщо от будуть нові якісь скандали, які пов'язані з тим, що я знову не оплачу проїзд як треба. І також на початку грудня було опубліковано відео, яким пояснювали, як буде працювати цей леокарт, для кого він створений, де отримати картку, як поповнити. Ну, доволі таке креативне відео, де хейтер з Фейсбука Сашко пояснює, розбирається, як користуватися цим леокартом і коли буде впроваджений транспортний додаток. А де додаток? Це потім. І ось 11 грудня офіційно був запущений леокарт. І здавалось би, нарешті можна було б нарешті видихнути, проте леокарту знов не пощастило. Адже на наступний день після запуску, 12 грудня, на жаль, відбулася масштабна хакерська атака на мобільний оператор «Київстар», який обслуговував зв'язок транспортних валідаторів. У комунальному підприємстві «Львівавтодор» повідомили, що усі валідатори системи електронного квитка вони використовують забезпечення з допомогою оператора «Київстар». І відтак відбувся збій у роботі оператора, що вплинуло на інформування про оплату проїзду. І був, відповідно, збій у всій системі. Таким чином, пасажири не могли оплатити проїзд інакше, як готівкою у водія. Не впроваджений також у транспортну картку денні, тижневі, місячні абонементи, які могли б постійно користувачам громадського транспорту використовувати з більш комфортними умовами, за більш комфортними тарифами, а також пересадковий квиток, який би дозволив за ціну однієї поїздки користуватися з декількома маршрутами громадського транспорту. Це не було впроваджено, цього очікували пасажири для того, щоб був більш комфортне пересування по місту, проте, на жаль, це також не було реалізовано. Пасажири також скаржилися на списання коштів із картки, хоча вони не використовували безпосередньо цю банківську картку для оплати проїзду. Так сталося з одним із пасажирів, який належить до пільгової категорії, пенсіонер, проте з його картки знялися кошти, коли він просто стояв поруч із валідатором. Відчув якась транзакція в мене на Приват24, подивився, що в мене знято з моєї картки для виплат банківської, в мене знята 1 гривня. Я побачив транспорт, утримувач Львівавтодор. Ну, в мене було таке здивування, чому, за що, але саме цікаве, що з 8 на 9 вночі, 2 година ночі, ця гривня перетворилася на 15 гривень. Згодом чоловік збагнув, кошти з його пенсійної карти з'їв валідатор, біля якого він стояв. Але пан Мирослав і донині не розуміє, чому тоді з його рахунку списало 15 гривень, якщо поїздка в електротранспорті ще 8 грудня мала вартувати лише 10. Підвищену чутливість транспортних валідаторів також скаржилися інші пасажири, які стояли поруч у переповненому салоні. І, відповідно, це також досить дивно, чому не могли і це технічне питання вирішити. Також були провали по інформаційній кампанії, інформування у громадському транспорті, аудіосповіщення, відео в соцмережах. Це все відбулося за тиждень, трохи більше, до повноцінного запуску. Цього недостатньо для того, щоб усі пасажири могли ознайомитися з цим. Також деякі пасажири зовсім не знали про впровадження леокарту, тому що його впроваджують і у приватних перевізників, а вони взагалі не знали, що ось такі нові правила будуть. Більше того, також підписники мого каналу відзначають, що аудіосповіщення, які інформують про запуск леокарту, були оголошені лише протягом першого тижня після запуску леокарти. І далі вже їх не озвучують у транспорті. Я гадаю, що 1 тиждень – це недостатньо для того, щоб усі пасажири були ознайомлені з тим, що леокарт запустили, як взагалі користуватися громадським транспортом по-новому. Безумовно, з таким поспіхом, з багатьма такими інцидентами, ну, неможливо уникнути негативу, який пов'язаний з електронним квитком. Проте, якщо подивимося ми з іншого боку, впровадження електронного квитка, ну, це дійсно круто.
круто. Це є досягненням, яке викладали хоч і багато років, проте нарешті оплата транспорту у такому популярному місті, як Львів, буде доступною, зручною, і я думаю, що з часом ми побачимо нарешті налагодження цього виду транспорту. Це покращить, по-перше, для підприємства моніторинг транспортних перевезень. Вони побачать відсоток користування пільговими категоріями пасажирів громадського транспорту деяких напрямків і будуть робити з цього висновки. А також оплата проїзду буде більш прозорою для підприємства. А для пасажирів додаються більш зручні способи оплати, які ще є дешевшими, зручнішими, вигіднішими. Адже користування леокартом є дешевшим, якщо ви будете платити порівняно із транспортною, порівняно із банківською карткою або ще більше готівкою 20 гривень. Міська рада також повідомляє, що відколи у Львові запустили леокарт і запустили безготівкову оплату, відсоток користування пасажирами такого оплатою за проїзд збільшилося. Так, за даними підприємства, комунального підприємства «Львівавтодор», якщо у перший тиждень безготівкою користувалися 16,3% пасажирів серед загальної кількості, то зараз минулого тижня у січні кількість пасажирів, які оплачують леокартом, банківською карткою, не всі чи смартфоном, ця цифра вже становить 36,1%. Тобто поступово вже збільшується користування. Це дійсно чудово і сподіваємося, що ця цифра вже досягне як мінімум половини. Окрім цього, найближчим часом також планують запустити веб-портал eShop, який має зробити користування леокартом зручнішим. Про це повідомив директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило. І наразі вже є ряд користувачів, які тестують цей сервіс, тобто подивитися, на якому маршруті. Крім можливості поповнення транспортної карти, на цьому сайті також пасажирам буде доступна функція аналізу своїх наявних поїздок. Вони можуть подивитися, де вони використовували леокарт, скільки вони коштів витрачили на свої поїздки і скільки разів людина розрахувалася за допомогою використання леокарт, наприклад. Хай там як, це дійсно початок роботи електронного квитка. І попереду ще багато роботи, але основне вже було пророблено. Нарешті леокарт повноцінно запущено. І Львів доєднався до міст, які вже мають повноцінну оплату безготівкову та електронним квитком транспортним. Це дійсно круто. Я бажаю Львову всього найкращого для того, щоб львівський електротранспорт, громадський транспорт, автобусний також був доступним, зручним і приємним у користуванні. Тож йдемо далі до наступних новин. Тим часом у Одесі у свої перші рейси вирушив новий трамвай багатосекційний українського виробництва «Тетраюхка» 1-3-0-6. Ця подія стала знаковою та історичною для усього одеського автотранспорту. Тож, давайте розбиратися. Перш слід зазначити, що одеський трамвай, на відміну від інших систем транспорту України, має свою специфіку. Насамперед, завдяки міському плануванню Одеси. Це досить таки видовжене місто, і одеський трамвай має лінії, які слабо поєднані між собою. Наприклад, Аркадійська лінія 5-го трамвайного маршруту, є Люздорська лінія 7-го трамвайного маршруту та Фонтанська лінія 17-го трамвайного маршруту, куди, до речі, якраз таки і запустили український трамвай К1-3-0-6. Саме туди його призначили, він курсує тепер від станції Куликове поле до 11-ї станції Фонтанської дороги. Трамвай прибув до міста ще наприкінці грудня. На місці його вже об'єднали у 3 секції на підприємстві, згодом презентували для преси. Спеціалісти вже тоді помітили відмінності, які його відрізняють трохи від київського варіанту трамвая К1-3-0-6. Перш за все, користувачам кинулося у око інша конфігурація дверей. Якщо у київських трамваях вони розсувного типу, то у Одесі вони розпахуються в обидві сторони. Це більш дешевший варіант дверей, яке дозволило, наприклад, трохи зменшити вартість виробництва таких багатосекційних трамваїв. Також відмічається, що у одеських трамваях більше сидячих місць, що корисно для пасажирів, які рухаються з віддалених районів міста. Частина сидінь також розташовується на подіумах. 4 січня К1-3-0-6 почав свою роботу на 17-му маршруті. Поділюсь враженнями від телеграм-каналу «Одеса Mass Transit». Якщо ви бажаєте дізнатися більше про історію транспорту Одеси, також про новини, які пов'язані з цим містом, ви можете підписатися на цей канал. Є посилання якраз таки за QR-кодом, який знаходиться праворуч від мене.
У трамваї помітна шумоізоляція, що також відповідно робить тихіший хід трамвая. Підвізка намагається нівелювати дефекти на одеських трамвайних рейках. Проте все ж таки є чути гуркіт при просуванні на деяких ділянках Фонтанської лінії, насамперед між 9-ю та 10-ю станцією. Низькопідлоговість трамвая – це однозначно плюс, яке робить трамвай більш доступним, проте проблема опирається знову ж таки у непідготовлену інфраструктуру. Ця низька підлога втрачає свою особливість, коли ти приїжджаєш на трамвайну зупинку, яка не забезпечена платформою, або на зупинку, яка знаходиться посеред проїзної частини. Ця доступність від низькопідлогового трамваю втрачається через те, що доводиться робити ще одну сходинку, хоч і маленьку, але все ж таки це незручно, і від того те, що немає віденських платформ, наприклад, якщо ми говоримо про зупинки на проїзній частині. До речі, Фонтанська лінія 17-го маршруту на більшості своїх ділянці має відокремленість, і це дозволяє, наприклад, зупинки підготувати, зробити трошки припідняту платформу, яка підходить до першої сходинки Татер або до низької підлоги. На жаль, це не було зроблено, і відповідно це трохи зменшує зручність у користуванні громадським транспортом. Так, відповідно, єдина така зупинка є біля привозу на вулиці Преображенській, і Одесі варто все ж таки звернути на стан супутньої інфраструктури, звертати увагу не тільки на зупинкові павільйони, а ще й звертати увагу на те, яким чином будуть користуватися маломобільні категорії пасажирів міським електротранспортом. Це забезпечить комфорт при користуванні і однозначно зробить його зручнішим. Довжина К1-306 – 27 метрів. Вони мають повністю низьку підлогу, компоновка вагонів трисекційна і міськість трамвая – 250 пасажирів. Сукупна вартість всіх трамваїв складає 20 мільйонів євро, за штуку буде приблизно 1,5 мільйони євро. Спочатку вони передбачалися взагалі для 7-го трамвайного маршруту, наскільки було відомо нам всім. Про це залишається ще невирішеною проблема на узвозі Маринеско, через що заборонена експлуатація багатосекційних трамваїв. Так, ми бачили Одіссей і Макс, які раніше використовувалися на цьому маршруті, вже на інших ділянках, на 5-му маршруті, на 10-му трамвайному маршруті. Через це на цінці використовуються тепер лише одинарні Татри. Та сподіваємося, що ми їх нарешті побачимо на сімці після вирішення проблем із Маринеска. Однозначно, це гарна новина для одеського трамвая. Поширюється більш сучасний рухомий склад у транспорті так от Південної Пальміри. Тож, йдемо далі. Радець за Одесу. До інших новин переходимо. Цього тижня у Чернівцях розпочинається експлуатація нещодавно прибулих до міста низькопідлогових тролейбусів Solaris Trolino 12 AS. Це тролейбуси, які вже були у використанні, і вони раніше курсували чеським містом Опава, вони 2006 року випуску. Прибули вони до Чернівців у грудні минулого року. Там їм провели технічний огляд уже на місці у Чернівецькому тролейбусному управлінні, а також підготували у ліврею Чернівецького комунального транспорту. Solaris Trolino 12 AS – це польський 12-метровий тролейбус, який використовується на багатьох містах Польщі, Чехії, і також тролейбуси обладнані електронними інфотабло, низькопідлогові, мають місця для людей з інвалідністю, забезпечені опаленням та кондиціонуванням. Все, що, в принципі, необхідно для сучасних стандартів електротранспорта. Ці тролейбуси отримали у Чернівцях бортові номери від 510 до 513. Такі тролейбуси почали використовувати на маршруті номер 5. Цей напрямок є специфічним, оскільки він має перепади висот і він проходить через вулицю головну, яка не в найкращому стані, вона бруківочна, має багато проблем. І через це на 5-му маршруті ми не бачили тролейбуси ПТС Акія. Їх просто боялися туди використовувати. І тому там користувалися лише Шкоди. Але от Соляриси не побоялися використовувати, їх там обкатували. І тому ми вже бачимо, що ще один маршрут тролейбусу у Чернівцях забезпечений сучасним низькопідлоговим транспортом. І це дійсно чудово. Це ще один крок вперед для доступності транспорту для маломобільних категорій пасажирів, ну і просто для зручнішого використання у місті. Чернівці стали третім містом після Вінниці та Луцька, яке почало використовувати тролейбуси марки Solaris. Ця модифікація, яка є у Чернівцях, трохи старша за ті, що є у Вінниці та Луцьку. Вони були привезені з Любліна на декілька років молодші. Проте за іншими технічними характеристиками мало чим відрізняється. Це дійсно добрий, класний тролейбус, який вже успішно використовують в Україні. І сподіваюся, що експлуатація чернівецьких тролейбусів буде без
проблемною. Це дійсно чудово, що чернівці продовжують радувати нас новими темпами розвитку чернівецького екотранспорту і взагалі громадського транспорту в цілому. І йдемо до наступних новин. Також є новини із Тернополя. Нагадаю, що це місто бере участь у проєкті «Міський громадський транспорт України-2», де оновить свій рухомий склад тролейбусів та автобусів. Якщо ми будемо говорити за тролейбусний тендер, то передбачається закупівля нових 12-метрових тролейбусів на загальну суму близько 5,5 мільйони євро. Також розкриття тендерних пропозицій заплановане на 26 жовтня минулого року. І підписник після цієї дати поцікавився, які учасники беруть участь у Тернопільському тендері. Йому відповіла міська рада те, що наразі беруть участь у тендері два учасники. Це «Басмотор» Богдан та «Електронмаш» Електрон. І Тернопіль має шанс отримати у найближчій перспективі нові українські тролейбуси. Це чудово і круто. Тернопіль заслуговує на це, оскільки давно не оновлювався новими тролейбусами рухомий склад тернопільського електротранспорту. Додатково Тернопільська міська рада повідомила підписнику щодо закупівлі тролейбусів з подовженим автономним ходом, те, що завдяки розвиненій тролейбусній мережі Тернополя також значно дорожчі ціні тролейбусів із автономним живленням. Для можливості оновлення більшої кількості транспорту тендерну документацію передбачено закупівлю саме нових 12-метрових тролейбусів із стандартним автономним ходом. Окрім цього, закупівля також передбачається 15 низькопідлогових автобусів. Вона знову переходиться закупівля у активну фазу після періоду коригувань. Муніципалітет поки що публічно не коментував новину стосовно оновлення тендера і, відповідно, невідомо деталі стосовно розкриття тендерних пропозицій, дат, стосовно тих, хто бере участь у цьому тендері. За умовами закупівель повинні автобуси мати такі характеристики: повністю низька підлога, також довжина від 9 до 12 метрів і з місцем для людей з інвалідністю. Кількість сидячих місць від 20 до 40 штук. Це було все на цей тиждень. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал, також поширити це відео у соцмережах, поставити лайк. Це мені дійсно допомагає у просуванні україномовного контенту у транспортному, урбаністичному YouTube. З вами був Макс і до нових зустрічей.